Не замовчуйте домашнє насильство, бо це тільки посилює страждання. І історія нашої наступної героїні тому підтвердження. Загалом по всій країні правоохоронці отримали майже 250 тисяч звернень щодо домашнього насильства. За словами експертів, цифри насправді значно більші, бо не всі жертви звертаються по допомогу. Як захиститися від кривдника? А ще чому волонтери нарікають на роботу державних прихистків для жертв домашнього насильства? Про це розкажуть мої колеги. Я була після апендициту з лікарні, якраз прийшла, і він мене вдарив в живіт, почав душити. Люба й досі здригається, коли згадує про чоловіка тирана. Розповідає, знущатися він почав після народження дитини. Спершу це були просто словесні образи і погрози, а згодом додалися й побої. Це зразу критика, що я погана, що я там різні були матюки. Все мене звинувачував в тому, що я щось не так зробила, не так сказала. Всьому була винна я. Піти від кривдника Люба довго не наважувалася. Каже, зупиняло те, що не було роботи і власного житла. Та ще й немовля на руках. Рідних теж не мала. Йти навіть не було куди, бо я з інтернату, дому свого я не маю. Було страшно йти. Але в один прекрасний момент, просто він був п'яний, я подзвонила поліцію, викликала поліцію. Нас з дитиною забрали в кризову кімнату. У нас повідомлення про домашнє насильство. Чоловік вчиняє домашнє насильство відносно своєї матері. Виклики про домашнє насильство поліцейські отримують щодня. Від початку року на Прикарпатті зафіксували вже майже 7 тисяч повідомлень та заяв. Та скільки у вас буває викликів приблизно за день? 6-7, ну так до 8. Я нема такого, щоб зазвичай, допустимо, жінки, що ось чоловік тільки кривдник і все. Буває, що і ті. Поліція. Доброго дня, капітан Машинів. Доброго дня. Можна зайти? Поліція, до цієї квартири правоохоронці навідуються часто. Тут живе літня жінка із сином, який зловживає алкоголем. Хто поїхав? Нічого. На тиждень я поїхав. Особа, вона перебуває на обліку як кривдник. У нас є така опція, що ми можемо перевіряти будь-який час, будь-яку годину, тобто зранку, вечором, серед ночі. Коли людина перебуває в тонусі, що вона під контролем поліції, вона 20 разів подумає, чи потрібно це робити далі. Домашнє насильство – це не тільки фізичне завдання шкоди, кажуть поліцейські. Якщо вас принижують, ображають, застосовують будь-яку фізичну силу або якісь дії сексуального характеру, економічного, обмежують вас користування якимось певним майном, обмежують користування документами, грошовими коштами – це все є домашнє насильство. В порівнянні з минулим роком кількість звернень про домашнє насильство на Прикарпатті дещо зросла, кажуть правоохоронці. Люди стали більш обізнані і частіше звертаються до них за допомогою. Завдяки тому, що ми почали, ЗМІ почало багато говорити про тему домашнього насильства, справді я бачу, що випадки звернень почастішали. Тобто жінки починають розуміти, що не слід цього терпіти. Водночас чимало жертв домашнього насильства так і наважуються заявити про кривдника, кажуть волонтери. Зазвичай через те, що їм просто нікуди йти. Якщо жінка потрапляє беззахисно з немовлям на руках, відповідно вона може не мати ресурсів для забезпечення найнеобхіднішого себе і своєї дитини. На жаль, державні заклади дають термін перебування. Це може бути 3 місяці, як у нас є в Верховині. Для жінок, які опинилися в складних життєвих обставинах, волонтери 2 роки тому відкрили на Прикарпатті будинки прихистки. Там можуть жити стільки часу, скільки їм потрібно. То мама у нас отримує повний комплекс допомоги. Це юридичний супровід, це психологічний супровід. Ми повністю забезпечуємо безкоштовним харчуванням, одягом, памперсами, суміші. Там іди до мамки. Любові з донькою в прихистку живуть вже 2 роки. Каже, за цей час змогла повернути впевненість в собі, яку колись знищив чоловік. Зараз Софія піде в садочок, я на роботу, ми звідси будемо вже з'їжджати. А я зрозуміла, що ніхто не має права мене ображати. Не терпіти ніколи. Завжди є вихід з будь-якої ситуації. Тиран ніколи не зміниться. Прихистки з такими умовами на Прикарпатті нині лише 3. Волонтери зазначають, цього замало. Жанна Дучак, Зіновій Автонас. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.